Другий день поспіль у 6 містах України блокують роботу складів тютюнової компанії «Мегаполіс Україна», адже вона належить російській групі компаній Ігоря Кисаєва. У Києві, Львові, Луцьку, Рівному, Ковелі та Тернополі активісти патріотичних громадських організацій не випускають автівки російської компанії і не дозволяють розвозити тютюнові вироби до торгових точок. З тернопільськими пікетувальниками спілкувалася Ірина Терлюк. Уже другу добу активісти автомайдану правого сектору молодіжного націоналістичного конгресу УНСО цивільного корпусу Азов та самооборони майдану Тернопільщини стоять біля складу компанії «Мегаполіс» у Тернополі на вулиці Лук'яновича 1 та не пропускають російський товар до українських прилавків. Учасники акції називають ганьбою те, що, попри нинішню політичну ситуацію в країні, у Тернополі продовжує розвиватися російський бізнес. Були зайняті ми фронтом, звичайно, і допомогою фронту. Були проблеми інші в нас. І є у нас експерти, думка експертів, які нам просто прийшли і розказали таку штуку, що Росія абсолютно не тратить своїх грошей на війну з Україною. Вона їх просто заробляє на території України і цими грошима і вбиває наших солдат. Цією акцією активісти намагаються не тільки блокувати реалізацію російського товару, а й привернути увагу державного керівництва до цієї проблеми. Україна входить в трійку країн, де найбільше споживають сигарети світу. То ми вважаємо такою ситуацією, ну, взагалі нечуваною в Україні після Майдану, коли українська влада просто-напросто ігнорує факт монополії російської компанії в Україні, і, ну, оскільки ця компанія приносить якби надприбутки. Власне, для того ми і зібралися, щоб заблокувати цю компанію, щоб не дозволити торговим представникам доставляти товар на торгові точки. А ще пікетувальники закликають громадян не купляти продукція країни-агресора, навіть якщо вона є у продажі, бо тим самим годуємо ворожу армію.